Аялита, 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 Аялита. Оце чоловіку повезло, правда? На Майдані, серед ночі, тисячі людей, і зірка Євробачення, і всі йому співають «Нога Еліта». Оце вдало народився, правда? Нас нема зірок, нас немає крутих, нас є тут всі українці. Мені друг прислав смс-ку, збираю завтра з малим на Майдан, будемо на вечір. Не пізно, відповідаю всім пряму трансляцію. Не пізно! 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 І наступне. Чекаємо! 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 І останнє. Ви потрібні тут! Ви потрібні тут! Ви потрібні тут! Ви потрібні тут! Шановні друзі, є ще один навчальний заклад, чудовий навчальний заклад тут у Києві, студенти якого є тут, але які ще не виступали. Отже, студент Карпенка Харова!